Маріуполь. Місто, що стало ареною жаху під час вторгнення російських військ на територію України. Мешканка Маріуполя Тетяна розповідає про свої спогади і переживання в ці важкі часи. Вона втратила своє житло, стикнулася з мародерством, зрадою, але також знайшла підтримку у незнайомих людей. Підписуйтеся на YouTube-канал фонду Ріната Ахметова, щоб дізнатися більше про допомогу мешканцям Маріуполя та іншим містам України в період військового конфлікту. Перші обстріли були безпосередньо на нашому районі, вони були якраз по продовольчих складах. Це поруч теж з моїм домом було, там гараж далі був мій. І потім були обстріли магазину метро. На той момент я дуже засуджувала людей, котрі пішли грабувати. Потім я змінила свою думку, коли минув якийсь час, я зрозуміла, що ті люди просто вони мали змогу вижити, бо якусь їжу собі здобули. Маріуполь, здається, опинився на краю прірви. Вибухи, вогонь, крики – це стало новою реальністю для Тетяни та її сусідів. Вона втратила свій дім, змушена блукати по опустошеним вулицям. Перше прилетіло якраз наше третє-четверте під'їзди. І мій дім евакували в драмтеатр. Але у мене було дві собачки і сказали, з тваринками не можна. І я на той момент, я вважала, що я вибрала смерть від голоду. Тому що тваринок своїх кинути я не могла, вони дуже беззахисні. Я розуміла, що ті люди, котрі поїхали в драмтеатр, у них є шанс на виживання. Вітер гуляє, мороз. Я з цими двома собачками своїми розумію, що це все, початок кінця. Тетяну не пропустили в притулок, і це точно врятувало їй життя. Близько 10 годин ранку 16 березня 2022 року ВКС Росії здійснили бомбові авіаудари по драматичному театру Маріуполя та плавальному басейну «Нептун». Поруч з театром знаходилися сотні цивільних. У підвалі театру після бомбардування багато людей опинилися в пастці під уламками обваленої будівлі. Після такої трагедії Тетяна продовжила пошуки нового безпечного житла, намагаючись вижити у цьому кошмарі війни. Потім я шукала притулок, я бігла на вулицю Сонячну. Ось, а там вже танки розстрілювали дома, там моїх знайомих просто. Я розуміла, я ж на сьомому поверсі, зрозуміла, що я хочу вижити. Треба не в підвалі бути, бо там може завалити всіх людей. Треба, щоб це був перший поверх, пожежі, все горіло. Щоб була можливість тебе спастися, треба було вибігти або вікно. І я почала шукати притулку, пішла на Сонячну, а сусіди тих моїх знайомих сказали, що минуло півтори години, вони пішли на правий берег. І я коли поверталась, зустріла теж знайомих, з котрими вигулювали тваринок. Ось, і вже так набралася сміливості, попросилася до них я. Ось вона молода пара була. І ми, скажімо так, чужі люди, я їх підтримувала морально, бо я старша людина. Під час евакуації мирних мешканців Маріуполя через гуманітарний коридор до Запоріжжя Тетяна зі своїми домашніми улюбленцями сіла в автобус. Проте їх шлях перервали російські солдати, не допускаючи подальшого руху. Трагічна ситуація лишає Тетяну останньої надії на порятунок із жахливих подій у місті. До смерті я була найближче, знаєте, коли? Це вже коли ми виїздили звідти, ось, і нас на Васильівці зупинили, там був останній блокпост до Запоріжжя, і не випускали нас. Кадирівці там були, дагестанці, ось, і вони нас взагалі не випускали, бо до того часу не було такої кількості людей там, мирних. І в нашому автобусі був чоловік Михайло, йому було 70 з чимось років. Дружина його теж була поранена, вони жили біля площі Свободи на проспекті Миру. І ми з ним домовилися, що ми зараз виходимо в прямий ефір. Кажу, телефонуй знайомим журналістам, і в мене там були. Попросила, я кажу, будь ласка, розповсюдь цю інформацію. Я почала коли казати, вийшла, кажу, ось так і так, така ситуація, кажу, будь ласка, щось зробіть там. Усередині автобуса панували хвилювання і страх. Люди були налякані, розгублені, не знали, що робити. У салоні з'явилися таємничі постаті – чоловік і жінка, чия зовнішність викликала тривогу. Вони почали звертати увагу на Тетяну, і ситуація стала ще більш напруженою і лякаючою. Ця жінка, що була в нашому автобусі, можна скажу, як вона мені сказала?
у нас ка**ка, ти звідси живою не вийдеш. Тобто це була підсадна жінка до нас і був ще один чоловік. Він підійшов і почав кричати: вимикай телефон, а що ти кажеш? І біля мене зібралися люди, наші маріупольці, кажуть йому: ти не з Маріуполя. І він каже: я маріуполець. А ми розуміємо, що він не такий, як ми. На той момент ми не могли збагнути, чому. Ну, тому що просто ми інакше виглядали. Не тому, що там хтось чистий, хто грязний. Просто фізично ми були, ну, я була схудла на 17 кілограмів. Тобто ми всі, ну, якось шкіра висіла, кажу, суха дуже. І оце ж вони пішли жалітися тим кадирівцям, що оця ж жінка, що це ж зробила ефір. Вони прийшли до мене, кажуть, пішли. Кажу, видаляй все відео своє. Кажу, а в мене відео нема. Кажу, це був прямий ефір, все, що було, те все було. Ось, і вони, ну, зайшов такий дагестанець невеличкого зросту з автоматом, каже, ну, типу, все. І ви знаєте, мені дуже було не страшно помирати, бо на той момент я вже об'єдналася зі своєю мамою, я знала, що моїх песиків довезе моя мама. Тобто, ну, я хотіла, щоб мої песики жили. Після напруженого допиту і обшуку Тетяну нарешті відпустили. Колона автобусів продовжила свій шлях, подолавши всі труднощі та небезпеки. Нарешті вони досягли своєї мети – міста Запоріжжя, де мирні мешканці сподіваються на безпечний притулок і можливість розпочати нове життя. Ну, це особиста моя історія, тобто не про смерть. Ну, це моральність і аморальність.